Всім привіт! Рада вітати вас на каналі. Мене звуть Іра, я персональний шопер. І тему сьогоднішнього відео ви, напевно, вже здогадалися, так як ви її обрали самі. Це дуже-дуже добре, так як я розумію, що саме для вас знімати. І таку рубрику, напевно, буду часто практикувати. А також всім велике дякую за підтримку україномовного контенту. Нас стає дедалі більше. І це мене дуже радує, так як я дійсно розумію, що україномовний контент стає популярним, україномовний YouTube стає популярніший. І це дуже-дуже добре. Добре, тому всім велике дякую за коментарі, всім велике дякую за вподобайки, приємного вам перегляду, ми переносимось до примірочних, а ви не забувайте підписуватись на канал та коментувати, що вам сподобалось найбільше із цього огляду. І так, я вже знаходжусь в примірочній бренду Massimo Dutti, і на мені дуже гарний укорочений кардиган в темно-синю смужку, білі джинси укорочені, а також балетки в стилі Мері Джейн. Джинси, дівчатка, мені трохи великі, вони на мені в розмірі 38. Це модель кроп, вони укорочені на мій зріст. Мені подобається довжина на весняно-літній період, така довжина виглядає досить непогано. А також джинси мають середню посадку, та це джинси слім, тобто вони повинні сидіти більш по фігурі, та в складі тканини є 1% еластану. Ви можете бачити, що вони мені великі, так як вони в зоні паха трохи збираються. Ще не дуже сильно мені сподобалось розташування кишень. Зараз вам покажу більш детально. Вони знаходяться трохи так спущені донизу, і це не на кожній жіночій фігурі буде виглядати гарно та підкреслювати гарно форми. Тому джинси непогані, але я все ж таки перед покупкою рекомендувала б їх приміряти. І так, дівчатка, тут показую вам кардиган трошки ближче, темно-синя смужка, ідеальна фурнітура, ідеальна і найулюбленіша моя тканина, це 100% бавовна, цупка така тканина. Хто не полюбляє вовну, тобто шерсть, тому рекомендую купляти такі кардигани, светрики з 100% бавовни або котону, тому що це такий оптимальний склад тканини, який підійде для більшості. Кардиган ідеальний, 100% рекомендую. Він на мені в розмірі М. Також вам ще показую середню посадку оцих джинсів. Джинси, дівчата, такі середньої щільності. Вони не надто такі твердуваті, але й не тоненькі, тобто середня щільність. Ну і, звичайно, не могла я пройти мимо міді-спідниці, але, дівчатка, вона на мені в розмірі 38, це 100% бавовна, цупкий денім, хороший денім, гарний темно-синій колір, але я показую, що вона мені в 38 розмірі велика. Але є але, навіть в цьому розмірі її довжина закоротка на мій зріст. Тому вона такої середньої довжини міді, так скажемо. Тобто, якщо б я її взяла в розмірі 36, вона сіла б ще вище. Тому для дівчаток петіт з ростом 165 см та нижче підійде ось ця спідниця. Для них вона буде ось така якраз оптимальної довжини, міді або навіть для когось, можливо, і максі. Спідницю рекомендую, виглядає вона гарно, досить хороший денім, зроблена добре. Єдине, що кажу, потрібно дивитися по вашому зросту, а також зрівнюйте ваші параметри та мої параметри. І не забувайте, що всі параметри будуть в описі під відео. І ось тут вже показую оці балетки в стилі Мері Джейн, це натуральна шкіра. На мені був розмір 39, і я скажу, вони були мені такі трохи затісні, так вони дуже облягли ніжку.
трошку, що навіть десь і некомфортно. Але трошки заламувалась оця задня частина п'яти, тому навіть не знаю. Напевно, взяла б в розмірі 40, щоб трошки ніжка всередині почувалась вільніше. Це ідеальна базова така пара, кому подобаються балетки. Вони цікаві, вони шкіряні, прослужать вам довго. А ще це хороша така змінна пара для тих дівчат та жінок, хто працює, до прикладу, в офісі. І ось тут в залі вам ще показую, що вони є в такому світло-бежевому відтінку. І якщо брати на весняно-літній період дівчата, то ось ці молочно-бежеві, напевно, я б навіть рекомендувала більше, так як вони гарно будуть зливатись з ніжкою та будуть видовжувати ваш силует. І ось тут ще в залі покажу вам лофери, такі базові лофери, це натуральна шкіра, вони є в чорному кольорі, є ось такі бежеві, а також покажу вам оцю золоту пару, яку вам також показувала в підбірці лоферів з золотим напиленням. Всі вони виглядають гарно, гарне виконання, дійсно можу їх рекомендувати, єдине, що я їх не приміряла, так як не було мого розміру. І ось тут в залі показую вам ще дуже цікавий блейзер з деніму, така середня щільність, виглядає він досить гарно, не скажу, що мені подобається ось ця така насичено-оранжева ниточка, але виглядає він гарно, так, тримає плюс-мінус форму, є підкладка, пишіть, чи потрібна його примірка, так як я його вже побачила при виході з магазину, тому якщо потрібна примірка цього блейзера з деніму, то пишіть в коментарях, я повернусь та приміряю. І так, рухаємось далі. Я знаходжусь в бренді Zara. На мені джинсова сукня-сорочка. Вона на гудзиках, не на кнопках, а на гудзиках. Показую, що вона трохи приталена, бо має виточки. А також є такий тканинний пояс, який я не рекомендую з нею поєднувати. Показую вам її довжину. Це 100% бавовна, хороший щільний денім. І, дівчата, скажу так, якщо ви мого зросту, то сукню з таким зростом, як в мене, дівчатам та жінкам я цю не рекомендую. Можу її порекомендувати для дівчат та жінок петіт з ростом 165 см та нижче. І ось тут я покажу вам її в повній довжині. І ось ви можете бачити, що не найкраще вона підкреслює, до прикладу, мої ніжки. А так як ми всі різні, то я можу тільки представити, як вона може сісти на дівчат та жінок трохи пішніших форм. Тому тільки для дівчаток петіт ця сукня. А також вам показую бомбер в стилі мілітарі, в стилі міу-міу, хакі колір, дві накладні кишені, такі масивні кишені, бомбер на кнопках, також є дві бокові прорізні кишені, бомбер на мені в розмірі М, ви можете бачити, що таке трошки збільшене об'ємне плече. Мені, в принципі, подобається, але ви вже обираєте розмір під свій тип фігури. Склад тканини тут ідеальний, це 56% льон та 44% бавовна. Бомбер рекомендую 100%, це дійсно хороша річ, мені він сподобався, така щільна, хороша тканина, щільна резинка як на манжетах, так і по нижньому краю. Мені подобається навіть в цьому розмірі М, але ви вже обираєте, як би ви хотіли, щоб вона на вас сиділа. Але скажу вам так, що акцентні плечі, дівчатка, це вже є така наша база, це вже є такий макротренд, який з нами залишається надовго. І так, рухаємось далі. На мені трикотажний топ в смужку, це 100% бавовна. На мені розмір М, він мені вільний, але я б менший не брала. Мені подобається така вільна посадка. А також на мені джинси Stride. Показую, що вони мені досить великі, середня посадка. Це також 100% бавовна. Мені подобається такий рівномірний блакитний окрас. Єдине, що в цьому розмірі я хотіла б, щоб вони були закоротші. Топ дійсно можу рекомендувати. Така щільна, хороша тканина.
трикотажна, а джинси також у Зарі плюс-мінус непогані. Мені подобається посадка, ось тут я вам показую в повний зріст. Ви можете бачити, що я їх трошки зробила коротшими, тому що саме така довжина буде оптимальна для поєднання з лоферами або з кросівками. І мені подобається навіть посадка в цьому розмірі 38, єдине, що по талії, звичайно, вони мені досить вільні. І цей образ також можу рекомендувати для більшості дівчат та жінок. Єдине, що дівчатка та жінки, в кого об'ємні груди, будьте трошки обережними з цим бомбером, так як ці кишені спереду можуть додатково давати вам об'єм там, де би ви, можливо, не хотіли. І ось тут показую наступний бомбер. Бомбер з екошкіри, трендова модель, він також укорочений, і у нього такий ефект старіння. Він на мені також в розмірі М, сів він добре. Я так думаю, ні менший, ні більший я б не брала. Також у нього таке трошки збільшене плече. Виглядає він стильно, я бачила вже його на дівчатах і в місті, і інфлюенсери різні вже придбали собі цей бомбер. Показую вам його ближче. Ось ви можете бачити такий трендовий зістарений ефект. Але, дівчатка, давайте будемо реалістами. Якщо вам трендову річ потрібно, то я його рекомендую. Але ось ця, саме ця екошкіра в житті, тобто так, як я приміряла, так виглядає вона так досить простенько, досить бюджетно. Тому, хто хоче бути в тренді, я можу рекомендувати, але це не інвестиція, це не натуральна шкіра, і виглядає він досить просто та бюджетно. І ось тут показую базові бежеві лофери. На мені був розмір 40. Вони мені такі були трохи вільні. Це натуральна шкіра. Але мені не сподобалось виконання. Натуральна шкіра якась вона така тверда, незручна. Так як я приміряла таку модель в чорному кольорі. І вони такі м'якенькі, як ті балетки від Massimo Dutti. А ось ці зовсім-зовсім якісь тверді. Та ще мені не сподобалось ось виконання. Зараз покажу більш детально. Ось ця така обшивочка, вона йде вся хвилькою, і це мені не сподобалось, тобто не дуже хороше виконання навіть за таку немалу ціну, тому краще придбати, напевно, такі лофери в Massimo, але виглядати вони будуть все ж таки набагато-набагато краще. І так, дівчатка, рухаємось далі. Я знаходжусь в бренді Stradivarius. І ось тут на мені також денімовий костюм. Трошки незвичний для мене, звичайно, колір. Рожевий – це не моя естетика. Але цей костюм я дійсно-дійсно рекомендую. І це той випадок, коли спідниця зі Stradivarius, також зі 100% бавовни, сидить та виглядає набагато краще, аніж з Massimo Dutti. Є два боку розрізи. Мені подобається довжина. На мені розмір 36. Сіла вона добре. Джинсова курточка, спущена лінія плеча. Вона на кнопках. Спереду дві кишені. Це також 100% бавовна. Вона на мені в розмірі М. Також сіла добре. Тому, дівчатка, ось цей костюм від Stradivarius я дійсно рекомендую. Виглядає він гарно. І в цьому році Stradivarius взагалі мене дуже так радує. Завжди якісь знаходжу для вас родзинки. Єдине, що звертайте увагу, що це такий насичено-рожевий барбі колір, тому не для кожної вікової категорії жінок він підійде. Але для молодих дівчат це ідеальний варіант, тому 100% рекомендую. І так, рухаємось далі. Наступний образ від бренду Stradivarius. І тут знову неймовірна спідниця. Ну, ви просто подивіться на цей А-силует. Денімова спідниця, хороша довжина. На мені розмір 36, ціла добре. Є дві бокові прорізні кишені, вона на блискавці. Склад тканини тут 75% це бавовна та 25% ліоцел. Вона така трошки легша, але вона мені сподобала набагато більше, аніж та з попереднього випуску з бренду Bershka, де вона мала такий відрізний низ.
І та хороша, але ця мені сподобалась трошки краще. Знову ж у нас показан А-силует, один з найтрендовіших видів спідниць в цьому 2023 році. Це нам показав бренд Christian Dior, тому звертайте свою, дівчатка, увагу. Ну і, звісно, так як знаходжусь в молодіжному бренді, то вирішила доповнити блакитним звичайним топом в рубчик, а також ось така блакитна сіточка з стразами. На сайті вона представлена в декількох кольорах, наскільки пам'ятаю, чорний та рожевий ще є. І ось тут показую ще одну дуже хорошу сорочку, це не куртка, сорочка, щільний денім, 100% бавовна, на мені розмір М. В принципі, сіла добре, але ну, ви вже обираєте, як хотіли б, щоб ця сорочка сиділа. Можливо, я взяла б трошки і більшу. Спущена лінія плеча, сорочка на кнопках. Єдине, що звертайте свою увагу на кишені. Так як ви можете побачити, що вони ось так знаходяться трошки в районі талії. Не на кожній жіночій фігурі, особливо якщо дівчина або жінка має пишні форми, то не завжди ось ці кишені дуже добре підкреслять те, що повинні підкреслити. Тому на це звертайте увагу. Але для більшості дівчат та жінок можу її рекомендувати, виглядає вона гарно. Хороший цупкий денім. А ще хотіла додати, що образи в стилі Total Denim, які тепер на піку популярності, підійдуть для кожної дівчини та жінки, незалежно від вашого віку та ваших параметрів вашої ваги, так скажемо. Тому сміло додавайте такі образи до свого гардеробу. І ось тут показую оцей топ та оцю сіточку трошки ближче. На мені топ в розмірі М, сів він добре, на сайті представлений в різних кольорах. Звичайний такий базовий топ, але такий досить укорочений, так скажемо. А також ось ця сіточка на мені також в розмірі М, вона мені така вільна, але так як це така декор, така родзинка до образу, то, в принципі, меншу, напевно, я не брала б. І ось тут показую такі наче пенні лофер від Stradivarius в молочному відтінку. Світле взуття завжди виглядає гарно, вони не важкі. На мені був розмір 39, підійшов добре. Єдине, що ця екошкіра така досить твердувата, і якщо у вас вразливі ніжки, то вони можуть натирати. Але від бренду Stradivarius ми багато не очікуємо, що стосується взуття, тому як варіант можу рекомендувати. Але уже вам вирішувати, підходить вам взуття Stradivarius або ні. І так, продовжуємо. Я знаходжусь в бренді COS. Не планувала я сьогодні випуск з COS, але побачила цей денімовий костюм і вирішила вам показати. Мені подобається темно-синій колір. Мені подобається такий щільний денім. Це все 100% бавовна, як куртка, так джинси, так сорочка. Ось така сорочка в смужку. Зараз покажу ближче. Куртка така досить цікава. Не скажу, що дуже мені подобається оця оранжева ниточка, прошивка оранжева, про те, що говорила, що в Massimo Dutti, але вже як маємо. Ось тут показую трошки ближче. Дівчата та жінки з об'ємними формами, зверніть увагу, що тут 4 накладні масивні кишені, які можуть додавати трошки об'єму. Тому майте на увазі та будьте з такими куртками обережними. Мені подобається планка, яка закриває гудзики. Куртка на мені в розмірі 44. Вона сіла добре в такому розслабленому варіанті. Але якщо ви хочете більш по фігурі, тоді обирайте розмір менший. Дівчатка, і як завжди нагадую, не забувайте коментувати, що вам сподобалось більше за все, а також які бренди вас ще цікавлять. І ось тут показую звичайну сорочку в блакитну смужку. Спущена лінія плеча. Мені подобається довжина рукава на мій зріст, довжина самої сорочки на мій зріст. На мені розмір 44. Вона мені подобається, як сидить. Я люблю такий розслаблений варіант. Але якщо ви дівчина і жінка петіт, то ця сорочка вам буде дуже-дуже довга. Тому завжди дивіться на мої параметри, мій зріст та свої. Вона на мені в розмірі 44. А також показую вам ці джинси. Вони на мені в розмірі 26. Вони також зі 100% бавовни. Вони мені
мені досить вільні, але я скажу вам так, мені подобається ось ця посадка. В розмірі ось такому вільному, великому, мені сподобалась ось ця посадка. Дійсно, такий образ я можу рекомендувати для будь-якої дівчини та жінки. Єдине, що дивіться по розмірах, якщо ви дівчина невисокого зросту, то сорочку обирайте меншу, таку більш приталену. Але образ хороший, образ такий базовий на кожен день, стильний, елегантний, як для жінок, так для дівчат, для будь-кого можу дійсно рекомендувати. Дівчатка, а також пишіть, чи потрібен більш детальний огляд бренду COS. Покажу вам ще трошки аксесуарів від бренду COS. Та хотіла додати, що дякую всім, хто дивиться мої відео. Дякую всім, хто додивляється відео до кінця. Дякую тим, хто коментує та ставить вподобайки. Не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові випуски. Дякую тим, хто був учасником голосування. Ви обрали тему сьогоднішнього відео, за це вам велика подяка. Думаю, будемо практикувати такий спосіб досить часто. Все, дівчатка, всім гарного дня, гарних вихідних, всім па-па-па-па!